Привіт! У мене в руках Canon 6D Mark II. Упс, помилочка. Я її продав. Але сьогодні все ж хочу розповісти про Canon 6D Mark II. Ця камерка досі дуже популярна на вторинному ринку, і багато хто розглядає як перехід на повний кадр. І я чудово розумію чому. Бо з одного боку це доступний full frame, а з іншого камера з певними компромісами, про які важливо знати перед покупкою. І в цьому відео я поділюсь не просто сухими характеристиками, а розповім, що в цій камері реально сильно, де починаються обмеження, як вона поводиться в реальній роботі, про мій особистий досвід, звісно, і чи має вона сенс у 2026 році. Поїхали! Canon 6D Mark II – це повнокадрова дзеркальна камера, яка вийшла у 2017 році, як продовження першої 6D. Вона позиціонувалася як доступний вхід у Full Frame від Canon. Не топова, не професійна, а саме універсальна камера для ентузіастів і напівпрофесіоналів. Щодо характеристик, то це Full Frame сенсор на 26 Мп, серійна зйомка до 6,5 кадрів в секунду, поворотний сенсорний екран, Dual Pixel автофокус у режимі Live View, зйомка відео максимум у Full HD, хороша автономність і класична кольор-передача від Canon. Тобто спочатку ця камера, яка більше створювалася для фотографів, але завдяки екрану і автофокусу її активно почали використовувати і для відео. Головна перевага цієї камери – це Full Frame. І це не просто технічний термін, це реально відчувається у зйомці. Повний кадр дає кращу роботу на високих ISO, тобто менше шуму при слабкому світлі, дає більш м'яке та приємне розмиття фону, дає краще відділення об'єкта від фону і загалом картинка виглядає більш об'ємно, не такою плоскою. Особливо це видно, коли знімаєш людей. Картинка виглядає дорожче, ніж на багатьох крop-камерах. Ще одна сильна сторона – це кольори. Canon давно відомий своєю передачею шкіри, і 6D Mark II не виняток. Обличчя виглядає природньо, без дивних відтінків і без перенасичень. Навіть без серйозної обробки фото виглядає приємно. Це особливо важливо, якщо ти знімаєш людей, блог, портрети, контент для соцмереж. Тобі не потрібно кожен кадр рятувати на постобробці. У режимі Live View тут працює Dual Pixel автофокус, і це реально сильна сторона цієї камери. Фокус працює плавно, точно, добре тримає обличчя. Можна просто тикнути пальцем у потрібну точку на екрані, і камера сфокусується саме туди. Це дуже зручно, якщо ти знімаєш себе, знімаєш відео з рук, знімаєш блог, або просто звик працювати через екран, а не через видошукач. Поворотний екран. Це одна з тих речей, яку починаєш цінувати тільки тоді, коли вона є. Можеш знімати себе, знімати з незручних ракурсів, можеш контролювати кадр, коли камера на штативі. Для соло-автора, для YouTube, для контенту це реально величезний плюс, який робить роботу значно комфортнішою. Камера добре лежить у руці, кнопки розташовані логічно, все під рукою. І ще один плюс – це автономність. Акумулятор тут тримає дуже довго і це реально зручно. Ти можеш знімати цілий день і не жити в постійному страху, що камера ось-ось сяде. А тепер давай про мінуси, бо як і в кожній камері вони тут є. Слабке місце цієї камери – це динамічний діапазон. Якщо ти не доекспонував кадр, а потім намагаєшся сильно витягнути тіні на обробці, то з'являється шум. Тобто камера вимагає більш точної роботи зі світлом і експозицією. Вона не пробачає помилок, як це роблять сучасні сенсори. Через оптичний видошукач автофокус уже відчувається застарілим. Він менш точний, гірше працює в темряві. Тобто парадокс. Через екран камера фокусується добре, а через видошукач вже не так впевнено. Про мінуси і плюси для фото я вже розповів, а тепер все теж, тільки більш коротко, але для відео. З плюсів, то картинка з коробки виглядає приємно, нормальні кольори, нормальна шкіра, немає відчуття дешевої цифровості. Поворотний екран у відео – це взагалі must-have, якщо ти працюєш один. Мінуси тут дійсно неприємні. Немає 4К. У 2026 році це реально мінус, бо немає запасу по якості, немає нормального кропу на монтажі. Full HD тут не супер різке, картинка м'яка і іноді виглядає трохи мильно. Особливо це видно, якщо порівняти з сучасними камерами. І немає Canon Log. Це означає менше гнучкості в кольорі, менше запасу по світлу, складніше серйозно працювати з кольор-корекцією. І плюс немає стабілізації, отак от. Тому з рук відео може трястися, потрібен стаб або штатив. У реальності камера поводиться так.
В хорошому світлі результат реально дуже приємний. У кімнаті все ще нормально, якщо не задирати ISO. Уночі вже складніше, шум стає помітним. Для фото людей камера сильна. Для блогера зручна, але для серйозного комерційного відео вже слабка за сучасними мірками. А тепер давай про мій особистий досвід. Коли я користувався Canon 6M2, я зрозумів одну просту річ. Це камера в першу чергу для фото. В міру хороша серійна зйомка, що дозволяє робити кадри в русі. Звісно, якісним об'єктивом автофокус тут працює на висоті, тому в більшості мені не приходилося старатися, щоб зробити хороший різкий портрет. З поворотним екраном була можливість втілювати нестандартні ідеї по ракурсах, хоча тепер мені здається, що я і наполовину не використовую його потенціал, але нічого не вдієш. Що мені найбільше подобалось, так це габарит самої тушки. В руках вона відчувалася дорого і професійно. Єдиний мінус, коли я йшов на фотополювання на півдня, то руки відчували той габарит, і тоді вже і бажання відпадало продовжувати той процес. А ось відео на цей апарат знімалося дуже мало, бо на той момент мені здавалося, що ця камера не для цього. Дихання фокусу в режимі авто відчувалося, і це було головною причиною не знімати відео. Але якщо користуватися мануальним фокусом, то результат, в принципі, виглядає непогано. Ця камера підійде тим, хто переходить на full frame, знімає людей, знімає себе, хоче красиву картинку, без складної обробки. Але не підійде тим, хто орієнтується в першу чергу на відео. Кому потрібен 4К, лог і сучасний функціонал. Canon 6M II – це не ідеальна камера, але вона може давати дуже хорошу картинку, якщо розуміти її сильні слабкі сторони. І як інструмент для розвитку, навчання і творчості, вона досі має сенс. Що ж, якщо це відео було для тебе корисним, постав лайк, щоб я розумів, що рухаюсь у правильному напрямку. Напиши в коментарях, чи зупинився б на виборі цієї камери у 2026 році, і якщо ні, то яку б вибрав. Підписуйся на канал десь тут, да? Тут я ділюся власним досвідом, простими словами. Побачимось в наступному відео. І пам'ятай, знімає не камера, знімає людина. Отак от. Цитати великих людей. Все, пока.